Доброго дня, шановні друзі, і рада вас вітати. Мене звуть Антоніна, і я психолог, дитячий сімейний психолог, арт-терапевт. Методи, з якими я працюю, це методи глибинної психології, символ драми, ненасильницького спілкування, кризової допомоги. Як почався мій шлях психолога, мабуть, дуже давно. Ще з дитинства я відчувала певні фрустрації, певні почуття. І мені було цікаво, що зі мною відбувається, чому я це відчуваю, що на це впливає і що з цим робити. Я почала вивчати це. Я почала спостерігати за людьми, відслідковувати свої стани, читати книжки. Згодом зверталася до лекцій, семінарів. Згодом я вступила в університет, де навчалась різним методам допомоги і методам психотерапії, і психології, і допомоги людям. Мій шлях на цьому не закінчився. Я продовжую навчатися, підвищувати кваліфікацію, займатися особистою психотерапією і супервізією. І я вважаю, що це моя місія і моє покликання. До своєї роботи я ставлюся дуже відповідально і з великою любов'ю. З чим я можу вам допомогти? Це дитячо-батьківські відносини, це горювання, втрата, апатія, самооцінка, незадоволеність життям, конфлікти в сім'ї, депресивні, тривожні стани, емоційна саморегуляція і тому подібне. Я буду дуже рада вас бачити на своїх консультаціях. До зустрічі!